Кальмюський район. Новий спортивний комплекс однією з перших отримає 30-та школа. Дев'ятикласник Анатолій тішиться, бо спортом займається не лише на уроках фізкультури. На этом месте раньше было не очень футбольное поле, и мы ждем, когда построят хорошее. Мы здесь сможем проводить свой досуг, будем приходить после школы в свободное время, играть. Тут облаштовують міні-футбольне поле, універсальний майданчик для волейболу та баскетболу і турніки для воркауту. Когда мы планируем это завершить? Это мы планируем завершить к концу мая. У цій школі спортивний майданчик реконструюють. Вартість робіт – понад 5 мільйонів гривень. Усього на 11 спортивних комплексів планують витратити близько 80 мільйонів гривень. Колосальне вливання. Ми зараз робимо вже благодаря тому ресурсу, який у нас з'явився, від футбольного клубу «Шахтер». І це тільки лише початок цього пути. А ще цього року в маріупольських школах та дитячих садках хочуть відремонтувати туалети та замінити вікна, розповідають у департаменті освіти. Ремонт туалетних кімнат – це 4 школи, 4 дитячих садика, заміна окон – теж 4 школи великі і 4 дитячих садика великі, повністю, це 100%. Да. У нас є проєктно-смітна документація ще на 2 кровлі. Не залишати без уваги молодші класи, каже Вадим Бойченко. Мер обіцяє і надалі облаштовувати кабінети для нової української школи. 150 таких классов получили мы в прошлом году, и, соответственно, 160 мы делаем в этом году. И, конечно же, мы хотим, чтобы сегодня мы воспитали с вами здоровое поколение. Я хочу, чтобы возле каждой школы появилось вот такое спортивное пространство. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».